відкрита сукня та яскравий макіяж або сірі та чорнобілі тони. Скромний та впорядкований стіл або безліч різних страв. Дехто вважає, в святкову ніч неабияку роль відіграватимуть ваші слова та думки, вбрання та страви. Чого не можна робити у новорічну ніч, аби сподобатися металевому щуру – символу 2020 року? Якому знаку зодіаку найбільше поталанить? Та чи варто вірити у такі забобони? Дивіться. Корпоратив чи родинне застілля? Про новорічне убрання потрібно подбати заздалегідь. Катерина – стилістка. Каже, для зустрічі року білого металевого щура найкраще підійдуть світлі речі. Тваринка любить поєднання блискіток і шовку. Можно поиграть с цветом, добавить блеска, чтобы были пайетки какие-то, люрексовые ткани. Можно даже платье в пол. Можно выглядеть скромно и стильно в плане наряда, но разбавлять это аксессуарами и украшениями. А щоб довершити образ, потрібен правильний макіяж. Яскраві тони нині вже не у моді. У тренді – натуральність. По правилам говорять, що виділяємо щось одне, або очі, або губи, то на новогодню вечеринку, мені здається, можна відступити від цього правила і зробити акцент на обох частинах лиця. З образом розібралися, тож на черзі святкові страви. Крокуємо до магазину. Хоч щур тварина й невибаглива, на столі повинно бути багато частувань. Пацюк ще той ласун полюбляє солоденьке, горішки та особливо сир. Тож без цих продуктів господиням не обійтися. Проте тварині не до смаку, міцні напої та м'ясна їжа. Тому їх бажано на новорічне застілля не купувати. Кухарі стверджують, головне не додавати багато продуктів у святкові страви, бо смак основного інгредієнту губиться. Та радять готувати новорічну вечерю в родинному колі. Хотелось бы продумать каждой семье, что мы любим, вот, что любят наши дети, и это готовить, что любит наш муж, там, наша семья, наши родители, и чтобы этот праздник был для них. Не сама цель была дорогих продуктов, а то, что именно в нашей семье приветствуется, что мы готовили бы с огромным удовольствием вместе. Пацюк – тварина працьовита, тому ледарям наступного року не пощастить, кажуть астрологи. Через затемнення останні місяці зими будуть важкими. Проте вже навесні можна робити великі покупки та займатися важливими справами. А яким знаком поталанить у рік щура, фахівці вже знають. Це козерог. В первую очередь, потому что планета удачи сейчас знаки Козерога. И знаки Земли – это Телец и Дева. Год будет и сложный, и полный возможностей, то есть очень такой разнообразный и мощный по энергиям. А ще цей рік особливий для кар'єристів, бо щур може посприяти вашому підвищенню на роботі. Попри те, що 2020-й високосний, деякі українці його не бояться. Та й взагалі у забобони та гороскопи не вірять. Честно, я без понятия. Я в эти не верю в ничего. Я люблю встречать Новый год в пижаме. Ну, то есть, чтобы мне комфортно было. Хочется в праздник что-то такое свое, может быть, что-то, о чем думал, мечтал. Ну, это просто семейный праздник. Будь вся семья в сборе, здоровая, живая, слава Богу. Все, больше ничего не надо. Та всі певні, неважливо те, у чому ти вдягнутий та що у тебе на столі у святкову ніч. Головне, з ким зустрічати Новий рік. Валерія Семічихіна, Валентина Чурікова, Нестор Бондаренко. Інформаційна програма «Дзеркало».